37 українських заробітчан зникли безвісті у Фінляндії. В «Укрзалізниці» новий керівник та дедалі більше людей гине в дорожніх аваріях. Про ці, а також інші новини 9 серпня докладніше дивіться у цьому випуску. В студії працює Анна Тот. Вітаю! Ухвалені рішення, сесійне засідання. Відновити зруйноване. Рік після повені, сліди стихії. Рік після градобою. Тепер і на мотоциклі. Патрульний байк. Найбільший бункер лінії Арпада. Зниклих українських заробітчан досі розшукують. Український консул перевіряє інформацію про зникнення у Фінляндії 37 українців, що виїхали туди на сезонні роботи. Про це повідомили в управлінні консульського забезпечення Департаменту консульської служби МЗС. Пошуки зниклих заробітчан ускладнені тим, що відповідні служби не знають ані їх імен, ані контактів. Водночас посол України у Фінляндії та Ісландії Андрій Олефіров каже, можливо, українські заробітчани не зникли, а просто знайшли нову роботу. Нагадаю, 40 іноземних збирачів ягід, серед яких було 37 українців, зникли у Фінляндії. Наразі місце знаходження зниклих українців невідоме. Майже 170 тисяч громадян України скористались безвізовим виїздом до країн Європейського Союзу. Про це повідомили у Державній прикордонній службі. Загалом від початку дії безвізових поїздок в країни Європи оформлено більше 3 мільйонів наших співвітчизників. При цьому майже 170 тисяч громадян України скористалися перевагами спрощеної системи. В рамках безвізу 38 осіб слідували за кордон авіаційним транспортом, решта українців користувалися залізницею чи перетинали кордон в автомобільних пунктах пропуску на кордоні з ЄС. Найбільша активність подорожуючих спостерігалась на кордоні з Польщею та Угорщиною. Слід зазначити, що за весь період дії безвізу у перетині кордону відмовлено лише 55 громадянам України, переважно через незмогу підтвердити мету поїздки та невиконання доручень державних органів. Найбільший український банк з іноземним капіталом уперше в історії України надав міжнародній фінансовій корпорації кредит у національній валюті. Про це повідомляє прес-служба банку. Позику у розмірі 400 мільйонів гривень видано банком на 8 років. Ці кошти міжнародна корпорація спрямує на фінансування інвестиційних проєктів українських компаній. Як відомо, нещодавно Національний банк України дозволив міжнародним фінансовим установам кредитувати клієнтів і у гривні. У червні Європейський банк реконструкції і розвитку видав перший кредит в гривні у розмірі 530 мільйонів гривень. В «Укрзалізниці» новий керівник. Тимчасово виконуючим обов'язки голови «Укрзалізниці» призначено першого заступника міністра інфраструктури Євгена Кравцова. Про це повідомили міністр інфраструктури Володимир Омелян та сам Кравцов на брифінгу після засідання уряду. Нагадаємо, прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявив, що колишній керівник «Укрзалізниці» Войцех Балчун подав у відставку. В Варшаві підвищать тарифи на послуги водопостачання, водовідведення та вивіз сміття. Відповідні рішення ухвалили на сесії Варшавської міської ради об'єднаної територіальної громади. Також депутати виділили кошти на ремонт доріг та бюджетні установи і звернули увагу на те, що останнім часом надходження до місцевої скарбниці різко зменшилися. Чому? Дивіться у сюжеті. Ще цього року на дорогах у селах Лози і Собати Нершавської об'єднаної громади мають ліквідувати ямковість. Відповідне рішення ухвалили депутати на черговій сесії, виділивши непоточний ремонт цих доріг. 250 тисяч ми плануємо завершити поточний ремонт у селі Собатин. І для перспективи другі кошти ми виділяємо для того, щоб зробити поточний ремонт у селі Лози вже. Серед бюджетних питань, із розгляду яких і розпочали засідання, виконання міського бюджету за перше півріччя 2017 року. Варто додати, якщо раніше в Варшаві зазвичай спостерігалося значне перевиконання бюджету, то зараз ці показники різко впали. Основні втрати місцевої скарбниці по акцизному збору. В середньому кожен місяць нам приходило около від 580 до 620 тисяч акцизу. А вже в липні місяці нам прийшло акцизу лише 268.
За словами голови Іршевської ОТГ Степана Бобика, це питання зараз на контролі. Звертались вже до податкової інспекції, обласного фінуправління, але з'ясувати, у чому ж причина зменшення надходжень, поки не можуть. Якщо це, чесно кажучи, очередний трюк, скажімо так, певних чиновників, які такою хитрістю і такими красивими словами фактично забрали 60-70% акцизного збору від громад, ну то думаю, що це не буде робити честі нікому, ні тому керівництву, хто дав таку команду, ні тим, хто це покриває. На сесії Іршевської ОТГ також погодили підвищення тарифів на послуги водопостачання та водовідведення, адже водоканали з початку року збитковий. Все ж, за словами директора комунального підприємства, ціни за послуги і після підняття залишаться чи не найнижчими в області. Починаючи від нас, вищих уст 15-20, але вони вже теж подали на розрахунок і затверджена ціна 18,82. Потім іде Чоп 15,43, Виноградів 16,70, Ужгород 18,72, але теж подано на НКРЄ на перегляд тарифів. Свалява 19,93, Березний 20,37, Тячів 23,53. За словами Степана Бобика, з новими тарифами водоканал тільки вийде на нуль. В майбутньому комунальне підприємство планують зробити прибутковим за рахунок встановлення нового обладнання за кошти із міської субвенції, а відтак і значної економії коштів на витрати водоканалу. Місто просто не в силах виділяти дотації. Ми цього року практично 500 000 гривень виділили водоканалу. Більше можливостей не є. Треба піднімати тарифи для того, щоб хоча б звести кінці з кінцями. Тарифи рішенням сесії підвищили і за послуги вивозу сміття. Нова ціна відтепер 13 гривень 59 копійок із людини. Наостанок депутати Іршевської міської ради ОТГ розглянули низку земельних питань. На Закарпатській митниці протягом січня-липня 2017 року за зниженими ставками акцизного збору на вживані транспортні засоби розмитнено 1406 автомобілів, ввезених на митну територію України громадянами. Ще 19 – юридичними особами. До бюджету надійшло 121 мільйон 300 тисяч гривень платежів. Найбільше вживаних авто ввезено з Німеччини та з Чехії. В основному громадяни надають перевагу автівкам середнього класу, а саме «Шкода» та «Фольксваген» 2012-2014 років виготовлення. Знижені ставки акцизного збору розповсюджуються на транспортні засоби, виготовлені після 1 січня 2010 року та діють до 31 грудня 2018 року. З початку дії цього закону в зоні діяльності Закарпатської митниці Державної фіскальної служби громадянами імпортовано 2144 автомобілі. Зауважимо, що поточний 2017 рік не стане останнім для Євро-5. Змінами до закону України про деякі питання ввезення на митну територію України та реєстрації транспортних засобів щодо посилення адаптаційної спроможності та поетапного запровадження в Україні міжнародних екологічних вимог до транспортних засобів передбачено, що Євро-6 в Україну прийде з 1 січня 2020 року, тобто з відстрочкою на 2 роки, повідомили у Державній фіскальній службі Закарпатської області. В обласний бюджет Закарпаття від дорожнього експерименту надійшло 10 мільйонів 884 тисячі гривень. Це перша частина від перевиконання планів за минулий місяць. Друга надійде до 20 серпня. За липень область отримає більше 21 мільйона гривень, а від початку року 192 мільйони. Більше половини цих грошей вже освоєні на ремонт доріг, трасу Мукачево-Рогатин та ремонт автошляху Свалява-Довге-Липча. Верховна Рада включила Закарпатську область в дорожній експеримент в кінці грудня минулого року. Більше 43 мільйонів гривень отримало Закарпаття на фінансування об'єктів Державного фонду регіонального розвитку. Ці кошти будуть розподілені між районами області. Серед об'єктів – модернізація злітно-посадкової смуги в міжнародному аеропорту Ужгород, будівництво школи в селі Вишка Великоберезнянського району, реконструкція системи теплопостачання лікарні в селі Чікош Берегівського району, а також реконструкція котельні Іршавської райлікарні, капітальний ремонт водогону в селі Ільниця Іршавського району, ремонт доріг у Тячівському та Рахівському районах тощо.
До слова, на деяких об'єктах роботи вже проводяться за рахунок співфінансування місцевих бюджетів. У липні Закарпаття отримало перший транш фінансування об'єктів у розмірі 9,5 мільйонів гривень. Усього на будівництво, реконструкцію, ремонт об'єктів Державного фонду регіонального розвитку в Закарпатській області на 2017 рік передбачено більше 136 мільйонів гривень. Відновлюють зруйноване. Рік тому Свалявське село Родникова Гута постраждало через зливи. Велика вода зруйнувала дороги, мости, городи та підвали. За цей час усі переправи вдалося відновити. Зараз працюють над будівництвом берегоукріплень. Тож, яке село через рік після повені, що вдалося відновити, дивіться більше у наступному сюжеті. Квітневу повінь 2016-го тутешні пам'ятають і досі. Кажуть, тоді місцевий потічок перетворився на бурхливу ріку. Вода руйнувала все на своєму шляху, заливала двори та будинки. Біди наробила дуже багато, бо в нас міст було зовсім знесено. Дамби тут все, бачите, до пуття, асфальт все знесено. Свої хати місцеві колись будували вздовж потічка, біля кожної робили і бетонні переправи. Та сила води була настільки потужна, що більшість з них зруйнувало. Нанесло в подвір'я місцевих жителів і купи на мулу. У нас підвали є, це замулено все було, повно грязі. За три дні возили. За три дні самий мусор з дороги. Ми думали, що ми на березі, та й нас там нічого не, ну, нам нічого не загрожує. А як ми вже повернули наверх, заходимо в котельню, а в нас котельня пливе. І котелі, ну коротше, все, треба було купляти нове, звісно. Втратили люди і свій врожай. Більшість земельних ділянок повністю залило. Одним словом, збитків стихія завдала немалих. Ми живемо трошки вище, та там ситуація була дуже страшна. Там дуже, дуже була страшна. Там дороги буквально трошки лишилося. Картоплю посадили, після картоплі приїхали додому і зразу картопля за нами поплула. Своїми силами відбудувати все, що зруйнувала вода, люди самостійно б не змогли. Тоді збитки місцева влада оцінили в понад 3 мільйони гривень. А от на відшкодування витрат та відновлення дамб і мостів у сільському бюджеті коштів не вистачало. Тутешні кажуть, активно відновлювати берегоукріплення тут почали після створення об'єднаної територіальної громади. Сільська рада приєдналася до Поляни, і в нас почали, слава Богу, відновлювати все. Людям допомогли зробити нам міст, відновити щось своїми силами, щось від держави. А тепер дивіться, на даний момент робітників не є, бо вони все залили. Щоб висохла палубка, знімуть і будуть там продовжати робити далі. І по всьому селу, по Родникова Гута. Такі роботи нині проводять по всьому селу. Обіцяли тутешнім найближчим часом почати відновлювати і дорогу, яка також постраждала від минулорічної повені. Минулого року Закарпаттям пройшлася ще одна стихія – нещадний градобій. У Хуському районі тоді постраждали 4 села, було пошкоджено більше 2 тисяч дворогосподарств та 20 соціальних закладів. Пройшов рік, а наслідки градобою видно й досі. Більше року тому градобій пронісся Закарпаттям, однак ліквідувати наслідки стихії не вдалося і по сьогодні. Чималої шкоди людям завдав градобій минулоріч і на Хущині. До прикладу, у Кошелівському заломі град випав розміром гусяче яйце. Більшість місцевих за лічені хвилини опинилися без даху над головою у прямому сенсі цього слова. Після аномальних опадів крівлі житлових будинків стали суцільним решетом. Про інше майно годі говорити, пригадує нині голова села. Власне, прикрість полягає і у тому, що держава досі людям не компенсувала збитки повністю. Кожному із 410 чоловік було виділено на кожному 298 гривень. Але це, ми розуміємо, що це не є велика сума, це мізерна. До слова, грошей, які торік виділила держава, ледве вистачало на 2 листи шиферу. Благодійна організація Рокосово перерахувала там 400 листів шифера, які були покриті дуже малозабезпеченим людям. 8 будинків були отримані по 40-45 листів шифера на будинок. Люди залишилися наодинці з бідою, тому переважна більшість самотужки ліквідувала наслідки градобою. От пані Ірина розповідає, що майно її старенької матері найбільше постраждало. Там хижа і хліб, то все було, лише стало так, що не можна було никати. Мати стара, а сама не в змозі була то оплатити, і допомогла сільська рада. Виділила їй 55 листів шифера і 5 грубих руїв. Наша знімальна група проїхалася і у Кошелівську руню. Як видно на кадрах, житлові будинки перекрили люди заново. Однак кілька споруд досі без ремонту. Тут залатані дірки і сподівання, що держава таки покриє збитки.
Тут треба розділити ті наслідки на два етапи. Перший – це наслідки і шкода, яка була завдана соціальній сфері, об'єктам соціальної сфери, і шкода, яка була завдана приватному сектору. Якщо говорити про перший, то, на щастя, все ж таки нам підклали плече із боку центральних органів виконавчої влади у вигляді Кабінету міністрів, і ті суми завданих збитків, які ми понесли, були повністю відшкодовані з державного бюджету. Кошти у сумі більше 4 мільйонів гривень восени 2016-го таки надійшли у район, і наслідки стихії на Хущині вдалося ліквідувати повністю, хоча б ті, що стосувалися соціальних закладів. Таких було майже зо два десятки. Серед них школи, садочки, амбулаторії, сільські ради, будинки культури. Підрядчики працювали в борг, тож усунені проблеми були фактично раніше, ще до додаткових надходжень в казну. Щодо приватного сектору, то тут не все так добре, каже голова РДА. Що постраждало більше, ніж 2000 дворогосподарств, шкода по яким була завдана більше, ніж, якщо не помиляюся, більше, ніж 18 мільйонів гривень. Чекаємо, як кажуть, обіцяного 3 роки чекають, але десь трошки, скажімо так, і соромно перед мешканцями нашого району, що от ситуація така, що їхнє питання все ж таки чи відтермінували, чи відклали на другий план. Поки залишається чекати, чи надійдуть кошти на ліквідацію наслідків стихії. На Рахівщині лісництво при рубках заподіяло шкоди лісу на понад 160 тисяч гривень. Про це повідомили в Держекоінспекції після планової перевірки лісового дослідного господарства. Працівниками екоінспекції виявлено низку порушень вимог природно-охоронного законодавства, незаконні рубки дерев в межах лісосіки, пошкодження дерев до ступеня, припинення та неприпинення росту. За результатами проведеного заходу державного контролю до адміністративної відповідальності притягнуто 44 посадові особи лісодослідного господарства. Перевіркою встановлено, що підприємством заготівля деревини здійснюється з порушенням вимог чинного законодавства. З метою припинення порушення Держекоінспекцію направлено адміністративний позов до Закарпатського окружного адміністративного суду. Співробітник пункту пропуску вилок Закарпатської митниці вимагав $1000 за безперешкодне ввезення на територію України агрегатів до автомобілів. Про це повідомили в управлінні захисту економіки Національної поліції. Оперативники обласного управління захисту економіки Нацполіції та слідчі прокуратури Закарпатської області задокументували злочинну схему систематичного вимагання та отримання неправомірних вигод службовими особами пункту пропуску вилок Закарпатської митниці. Правоохоронці затримали посадовця на робочому місці під час отримання другого траншу неправомірної вигоди. Загальна сума одержаних коштів – $600. Оперативники перевіряють причетність до вказаних злочинних схем керівництва Закарпатської митниці Державної фіскальної служби. Нагадаємо, що санкція статті 368 Кримінального кодексу України, за якою відкрите кримінальне провадження, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. В кінці літа ціна на оренду житла стрімко зростає. І не дивно, адже у цій порі бажаючих знайти тимчасове помешкання багато. Серед них більшість студентів. Наші журналісти поцікавилися, яка вартість оренди квартир в обласному центрі. В середньому 3 тисячі гривень за однокімнатну і набагато вище, плюс оплата комунальних послуг. Такі ціни сьогодні на ринку оренди житла в Ужгороді. Денис та Ангеліна – закохана пара, студенти кажуть, і думали б з'їхати, однак не з їхніми можливостями. Цілу квартиру знімати середньо більш-менш нормальну від 3 тисяч. Да, від 3. Це однокімната ще такими умовами, більш-менш. Ще починаються від 4-5 нормальні квартири. З нашими роботами, зарплатами і цінами. З закордонними зарплатами ще як посильно. З нашими, а з нашими йой-йой, проблема дуже велика. Бідкаються і старші. Пані Ольга із двома дітьми та чоловіком вимушена проживати у батьківській хаті. Вже давно мріють про власне гніздо, хоча б орендоване. Однак за що? А за що жити? За що дітей содержати? Це просто, ну, на даний момент нас поклали в такі умови, в яких
Це просто неможливо. Ріелтори кажуть, у порівнянні з минулим роком ціни на оренду зросли суттєво. Квартири подорожчали на 500 гривень і вище, дивлячись, де вона і з якими умовами. Однак і це не межа, адже традиційно ціни можуть підняти у кінці літа. По оренді зараз сезон просто наступає, тому що десь 10 тисяч студентство, яке учиться в УЖНУ, в принципі, або міняє дислокацію, або по-новому знаходить квартири. Ну, мінімально за однокімнатну в районі 2-2,5 це тип малосімейка. Може бути до 5. Звичайно, бюджетніші варіанти знайти можна. Однак, зазвичай це житло без ремонту, необхідної техніки і у віддалених від центру районах міста. Зекономити переважно студентам можна, заселившись у квартиру компанією або ж згодившись жити із власником. Це залежить від того, який товар. Звичайно, на чим дешевше, тим більше є претендентів, але варіантів тих менше, тому що вони в першу чергу розходяться. Порівняно з тим роком ціни на оренду виросли в середньому на 500 на 1000 гривень. Згідно із ріелторськими прогнозами, суттєвого зросту цін на оренду житла до кінця року вже не мало б бути. Адже попереду опалювальний сезон, і не кожен погодиться платити космічні ціни за комунальні та ще й оренду. Наразі ж, якщо зекономити на квартирі хочеться і питання оренди не стоїть гостро, варто перечекати до вересня. Із початку 2017 року в ДТП загинуло більше 1000 людей. Про це повідомив начальник патрульної поліції України Олексій Білошицький. Цього року на українських дорогах вже трапилось 76 тисяч ДТП. В аваріях постраждало 11 тисяч людей, ще 1377 загинуло. Також начальник патрульної поліції розповів, що найчастіше причиною ДТП є порушення правил дорожнього руху, недотримання безпечної дистанції та безпечної швидкості руху, а також маневрування на дорогах. Розібрали та розкрали. Без коліс, без дверей та інших запчастин у такому вигляді автівка на штрафмайданчику міста Тячів жителя села Вонігово. Машину вилучили після ДТП ще у 2015 році. Коли чоловік прийшов забрати авто, виявилося, що з машини майже нічого не лишилося. Хто в цьому винен? Чому машину ніхто не охороняв на штрафмайданчику? Та чи компенсують родині завдані збитки? На ці та інші питання намагалися знайти відповідь наші журналісти. Ось на цьому штрафмайданчику на околиці Тячева знаходиться наразі автомобіль ВАЗ-2110 темно-синього кольору 2001 року випуску. Машину вилучили Василя Куцина, жителя села Вонігово, що на Тячівщині, після ДТП ще у березні 2015 року. Через десь рік прийшли поникати, машину розібрали, нам двері познімали, салон порозбирали, фари. Що може було таке познімали? Ну, та будем до них туди. Бо повертали, то вони кажуть, у нас охрани нема, там ніж такого, просто лише машини стоять. Кажуть, то вам не будуть вертати, бо не ваша одна машина там. Там машину повну порозбирали. Ось так виглядає зараз машина. Варто додати, поки оператор за огорожі знімав штрафмайданчик, ніхто не відреагував. Охорони немає, камер відеоспостереження теж. Єдина жива істота прив'язана до будки собаки. Хвилин через 20 до нас таки вийшов чоловік, який виявився охоронцем. Коментувати відмовився, але до свого безпосереднього керівника подзвонив. Я не маю з вами спілкуватись можливості. Аби з'ясувати, чому автівки на штрафмайданчику не охороняли, та хто буде відповідати за те, що машини розібрали на запчастини, звернулися до Тячівського відділку поліції, та очільник каже, що це не їх юрисдикція. На території Закарпатської області, ну в тому числі в Тячів, як і на території всієї України, всі штрафмайданчики охороняються і обслуговуються державним підприємством «Укрінформресурс». Саме ці люди, які займаються охороною цих штрафмайданчиків, відповідають за всі ті транспортні засоби і за їхню цілісність, які знаходяться на тих територіях, ну, за охорону яких вони відповідають. Оскільки вони займаються охороною, то будь-які втрати компенсуються з їхнього боку. Оскільки вже з'ясували, до кого звертатися з претензіями, кілька порад від юристів для отримання компенсації за розібрані авто. При переданні транспортного засобу, чи вилучені посадовими особами, чи патрульної поліції, чи слідчими органами, чи будь-якими іншими органами, обов'язково складається відповідний акт чи протокол, в якому фіксується, і просив би це чітко запам'ятати, щоб максимально записували ідентифікацію транспортного засобу, номера, агрегати, яких додаткових аксесуарів, чи внутрі автомобіля, чи зовні, марку, модель, колір і ключове слово, зовнішньо не пошкоджений. Крім того, щоб такі особи, від яких вилучають
транспортні засоби, робили фото, підписи, що були, особа, яка передає автомобіль, слідчий, патрульний чи особа, яке підприємство бере на зберігання, і печаточка. Маючи такий акт обстеження автомобіля, власник робить експертну оцінку, сплачує судовий збір і подає до суду. Лише так потерпілий зможе розраховувати на відшкодування збитків. Правопорядок в обласному центрі охоронятиме мотопатруль. Щоб сісти за кермо байку, патрульні проходили додатковий інструктаж. Коли такий патруль їздитиме вулицями Ужгорода, дізнавалася Тетяна Легеза. Вперше Ужгород побачив патрульного залізного коня на другу річницю Національної поліції України. Точну кількість мотоциклів копи не називають. Відомо тільки, що кермувальників восьмеро, вони пройшли додатковий інструктаж і мають водійське посвідчення категорії А. До урочистих анонсуємо запуск мотопатруля, який знаходиться позаду мене. Відібрано 8 патрульних з відповідною категорією. Буде додатково проведено з ними ще з інструкторами додаткові навчання по маневрам, по їзді на мотоциклах. Один із тих, хто у мотопатрулі, Юрій Кохан. У поліцейського 5 років стажу їзди на байку, і він добре знає, чим мотоцикл в його роботі зручніший за авто. Він більш проїде там, де автомобіль не проїде далі. Більш удобніший в спеку. Швидше за автомобіль, звісно, не їде, але він удобніший за автомобіль, за торах не стоїть, якщо потрібно швидко доїхати. Та не дивлячись на переваги патрульного байку, на вулицях, які обслуговують патрульні, ви його не побачите. Головна роль мотопатруля – це супровід мотобайкерських з'їздів, супровід вело будь-яких змагань і тому подібне. Основне завдання – це супровід мотопатруля. Свої навички з їзди на мотоциклі патрульні удосконалюють щомісяця. Тому, можливо, порядок в Ужгороді все-таки буде під охороною не лише авто, але і мотопатруля. Зі сходу на Закарпаття приїхали юні футболісти, щоб позмагатися у футзальному турнірі «Кубок Закарпаття». Для дітей це можливість не лише проявити свої спортивні здібності, а й відчути, яке воно життя під мирним небом без війни. Напружена атмосфера 8 серпня панувала в Мукачеві. Юнаки не тільки з нашого краю, а з інших областей змагалися на першому відкритому дитячо-юнацькому футзальному турнірі «Кубок Закарпаття». Організатори кажуть, особисто для них ця подія є історичною. Приїхало команд небагато, це пов'язано з літом, серпень місяць, сезон відпусок. Але 7 команд зібралося, футзал був без перебільшення на найвищому рівні. Приїхали команди з Донецької області, з Львова, наші закарпатські. Переможець не стільки важливий, як важливий той високий рівень футзалу, який показали ці команди, які приїхали. Приїхали в Мукачево і діти із зони бойових дій. Зазначають, у них вдома умови для занять та проведення турнірів не завжди такі, як хотілося б. Адже міста їхні знаходяться під обстрілами. Але не дивлячись на це, вони та їхні тренери не здаються. Інколи навіть доводиться займатися в напівзруйнованих приміщеннях. Очень классно, мне понравилось. Я себя чувствую только футболистом. И мне больше нравится футбол. Играли нормально, все нравится, нормально, все красиво. Тренировки проходят нормально, успешно. Для того, щоб привезти дітей сюди, потрібно докласти чимало зусиль та витратити коштів. Сума – біля 65 тисяч гривень. Проте, завдячуючи благодійникам, зробити це вдається. Там дуже складна ситуація. Вчора ми розмовляли з тренерами, що діти, вони розповідали, як діти тренуються, так над головою пролітає, вони пригнулися, бігають далі. З яким настроєм? Ми би дуже хотіли, щоб це вже, щоб ці діти мали змогу тренуватися, мали змогу рости як спортсмени, і тому у нас такий оптимістичний настрій. Вони нам завжди дуже шкода, що вони їдуть назад і знов потрапляють ці умови. Все ж таки в процесі гри вдалося визначити кращих футболістів. Перше місце – ФК «Синай», друге – команда Мар'їнської ДЮСШ, третє – ФК «Форнош». Ця гра не була аж такою тяжкою, нам просто більше повезло і все. Ми готувалися з початку літа, щоб перемогти в цьому турнірі. Всі суперники були сильні і не потрібно їх було недооцінювати. Ті, хто не переміг, не засмутилося. Кажуть, на цьому зупинятися не будуть. А прагнетимуть кращих результатів і обіцяють, що прикладуть для цього максимум зусиль.
Бункер лінії Арпада у селі Верхня Грабівниця – родзинка туристичної Воловеччини. Це найбільший військовий об'єкт в Україні, який зберігся з часів Другої світової війни. Унікальну історичну пам'ятку з майже кілометром підземних тунелів щодня відвідує чимало туристів з усіх куточків України та за кордону. Чим так приваблює відвідувачів музей, дізнавалася Ірина Ковальчук. Найбільший бункер лінії Арпада в Україні часів Другої світової війни зберігся у селі Верхня Грабівниця на Воловеччині. Військовий об'єкт угорської королівської армії – це майже кілометр метрових бетонних стін тунелю, що пролягають на 30-50 метрах під землею. Будівництво тривало, починаючи з жовтня 1939 до 1944 року. Період Другої світової війни Закарпаття було в складі угорської держави, тому такі вони об'єкти будували вздовж цілого Карпатського хребта. Оборонна система ціла була побудована по Карпатам майже на 750 кілометрів протяжності, але не суцільно будувалася, а в основному перекривала траси, дороги, перевали, напрямки, де лише техніка Карпати могла проїхати. Цей об'єкт якраз і контролював ту дорогу, якою перше зараз до нас приїхали, тому що насправді ця дорога, що йде через село Верхня Грабіниця, в 40-х роках і навіть до 80-го року була найголовніша і єдина стратегічна міжнародна сполучення. Склади, лікарня, казарми, 4 доти, майже 5 років будівництва шахтарським методом і 2 тижні функціонування. Така історія бункера, яка базується на спогадах, адже жодного документа в Україні про нього не збережено, каже Іван Собран. Загалом лінія оборони в Карпатах вистояла 1,5 місяця, поки радянська армія не захопила ці об'єкти. Воєнні події тут сильного масштабу і характеру не набули, тому що тут гориста місцевість, техніка майже тут воювати не могла. Але за допомогою стрілково-піхотних десантних дивізій бралися ці вершини, які ви бачите по горизонту, взяли в кольцо дану місцевість майже за 1,5 недільки. Уже до сусідніх сіл техніка могла доїхати. І коли почали його бомбардувати, то після 3 днів бомбардування угорські командуючі пішли на переговори і підписали капітуляцію. У післявоєнний період доступу до бункера не було. Входи після бомбардування засипало. Об'єкт розконсервували лише у 1968 році прикордонники Мукачівського загону. І до 90-го року він був запасним командним пунктом. Після розвалу Союзу бункер списали на баланс сільської ради. Місцеві перетворили його на сміттєзвалище. 4 роки тому знайшлися активісти, які взяли бункер в оренду, розчистили, реставрували його, облагородили територію. І зараз унікальна історична пам'ятка – родзинка туристичної Воловеччини. Вразило, бо дуже стільки землі вирити на таку глибину. Колись не було цієї, як говориться, транспорту тих ескаваторів, тракторів, як цей. Це ж які треба сили людей. Вдячний тим людям, які в дійсності відновили таку споруду, щоб люди бачили, наші діти бачили. Наші внуки бачили, бо це історія нашого краю. Цілею ознакомительної екскурсії по Карпатам. Ми думали, що ми попадемо в Карпати, попали в Закарпаття і дуже довольні. Ну і наостанок хочемо поділитися з вами радісною новиною. У зоопарку Бердянська народилися рідкісні білі тигренята. Працівники зоопарку вважають, що поява 4 тигренят на світ – унікальний випадок. Тигри дають потомство не частіше 1 разу на 3 роки, а мама Азіра народила дитинчат вдруге за останні 2 роки. Всі тигренята почуваються добре і розмістилися в окремому вольєрі з мамою. Народження білих бенгальських тигрів – явище дуже рідкісне. На такій радісній ноті будемо завершувати цей випуск. Завтра у часі очікуйте. Планета сміття, екологічна біда, дороге життя, гроші на їжу, коштом батьків, підготовка шкіл до нового навчального року. Такими були новини сьогодні. Бережіть себе та тих, кого любите. Нехай прийдешні дні принесуть з собою лише радісні звістки. Бувайте!